державної завдання. Дуже вам дякуємо за Україну. Представниця благодійної організації British Ukrainian Aid Наталія Равлюк вручає ключі від автівок військовим з Хмельниччини. За її словами, цього разу це понад 50 автомобілів різних марок. Їх передають благодійному фонду «Волонтери Поділля», а той розподіляє відповідно до запитів військових. За нами, за мною стоїть дуже велика команда українців, які проживали там в Лондоні і живуть зараз. І ми вважаємо, що ми на своєму фронті, там за кордоном, маємо щось робити і допомагати. Тому що це одна країна, все одно, де б ми не були, Україна – це наш дім. Загалом з березня цього року британці зібрали та передали волонтерам Поділля 130 автівок, каже Наталія Равлюк. Розповідає, які цього разу. Тут є вани, тут є карети швидкої допомоги, тут є менші бусики, ну і такі звичайні легкові машини. Ці автівки, насправді, вони в Лондоні йдуть на утилізацію. Тобто вони можуть бути в дуже хорошому стані, вони можуть бути не в дуже хорошому стані. Значить, лондонець вибирає, чи віддавати його на утилізацію, чи віддавати в Україну. Британці доправили автівки до польсько-українського кордону, а звідти до Хмельницького їх пригнали волонтери, каже голова благодійного фонду Юрій Смаль. Тут ми ставимо їх на паркувальні майданчики, оглядаємо, передаємо на дефектацію, тобто ми дивимося, що треба зробити, і ремонтуємо, і тільки після того передаємо далі по призначенню. Розповідає, з благодійною організацією British Ukrainian Aid співпрацює 10 років. Від того, як змінилася війна, відтоді так само змінилася наша співпраця з British Ukrainian Aid, оскільки вони так само розуміли, що те, що потрібно було в 2014 році, це берці, форми і таке інше, вже воно зараз зовсім не актуальне в 2024 році. 50 автівок, які тут стоїть, ви бачите, це кожна з них потребує, щоб принаймні, щоб вона заїхала в майстерню і її подивилися і сказали, що робити. Тобто ми над цим працюємо. Військові пишуть запити-звернення, каже представник волонтерів Поділля Віктор Науменко. Відповідно до них у фонді розглядають можливість забезпечення транспортом, необхідним у бойових частинах. Коли я жив в Британії, я був частиною British Ukrainian Aid. Коли я приїхав в Україну, я є, напевно, що частиною волонтерів Поділля. Перегоном автівок з Польщі в Україну займається десь порядка 20 людей. Так, і кожен раз це інші люди. За словами Віктора Науменка, нині у дорозі до Хмельницького ще 12 автівок. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.